Активісти Національного корпусу пікетували маєток родини Гладковських у Козині. Акція розпочалася 2 години тому. Кількасот активістів розпалили перед брамою будинку червону фарбу та запалили димові шашки. А ще застосували феєрверки, петарди та шумові гранати. Одна з них розбила вікно у будинку матері Ігоря Гладковського. Між активістами та правоохоронцями відбулася штовханина. У Нацкорпусі кажуть, влада повинна якнайшвидше притягнути до відповідальності винних у розтраті коштів оборонного сектору. На цій вулиці живуть ті самі люди, які обкрадають країну на сьогодні. Це Ігор Олегович Гладковський, це син ось цієї людини, Олега Гладковського. Саме ці люди замішані в корупційному скандалі. І коли країна знаходиться в війні, це рахується навіть не як мародерство, як величезний проступок, за який потрібно відповідати. А саме відповідальність, яку ми вимагаємо до цих людей, згідно з Конституцією, з кримінальних справ, які, в яких вони замішані, під які вони сьогодні підпадають, це саме від 5 до 10 років позбавлення свободи і також конфіскація імущества.